За підсумками 2016 року Мелітопольський район визнали одним із кращих в області по роботі з оформленням земельних ділянок воїнам АТО. Про це повідомляють в райдержадміністрації. Починаючи з 2014 року, по Мелітопольському району до Головного управління Держгеокадастру у Запорізькій області із клопотаннями про отримання земельних ділянок для індивідуального садівництва та ведення особистого селянського господарства за межами населених пунктів звернулись 707 учасників АТО. На кінець 2016 року 75% отриманих клопотань опрацьовано. Інші в стадії розгляду. За цей період учасникам АТО, бажаючим отримати земельні ділянки у Мелітопольському районі, надано 533 дозволи на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею більше 480 гектарів. Зокрема, із земель державної власності для індивідуального садівництва на території Мелітопольського району воїни АТО отримали 307 дозволів на відведення земельних ділянок на загальну площу майже 37 гектарів. Для ведення особистого селянського господарства – 226 дозволів на площу понад 443 гектари. По завершенню виготовлення проєктів землеустрою управлінням Держгеокадастру у Мелітопольському районі Запорізької області проведено 96 державних реєстрацій земельних ділянок.